Слава Ісусу Христу! Як було сказано, що друга неділя вересня – промислове виселення нашого українського народу. 77-ма річниця початку депортації українців, жертв Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляща, Любачівщини і Західної Бойківщини 44-51 року. На жаль, все менше і менше стає людей, які народилися там, вдома. Це їх горе, це їх трагізм. Багато вони перетерпіли, пережили, були відірвані від материнського лона, розкидані по всьому світу. Але пам'ять про них у нас є завжди. І незважаючи на все, що відбувається, ми пам'ятаємо, ми збираємося сьогодні тут. Але пам'ятаючи, що внаслідок цих злочинних дій було переселено, примусово виселено все корінне населення українського народу. Лемки, хомщаки, надсянці, бойки. Це була наймасштабніша депортація українців в новітній історії України. Понівечена була доля тисячі людей. Ви знаєте, наш народ український завжди, на протязі багатьох років, боровся за збереження своєї території, збереження звичаїв, традицій, мови. Важко приходилося цим людям. Важко вистоювати було ці часи, але вони вистояли. Тільки не могли вистояти в 44-му і 51-му році, коли їх насильно виселяли з рідних земель. Наш народ, напевно, наш народ – єдиний народ, який завжди старався вибороти свою незалежність. Але повинні пам'ятати і усвідомити всі, що наш народ нікому нічого не винен. Винні ті, хто їх поневолював. І через 77 років у незалежній Україні настав час подолати наслідки примусового виселення. 30 років ми чекаємо. І неодноразово в Верховній Раді було зареєстровано кілька законопроєктів, щоб надати статус депортованим громадянам України. І на даний час на розгляді Верховної Ради є два законопроекти. Але, ви бачите, воно все затягується. І ми звернулися до Верховної Ради, до Президента України, щоб ухвалити закон, щоб визнати депортованими нас з рахуванням і правового, морального і матеріального відшкодування тим людям, які там народилися, та їх нащадкам. Будемо надіятися на краще. Ви бачили, що кілька днів назад на Верховній Раді, біля трибуни Верховної Ради, депутат Верховної Ради Софія Федина разом з нашими краянами, однодумцями розказувала про цей закон і заставила всіх встати присутніх в залі, щоб пошанувати пам'ять жертв депортації. Хто тут зібрався? Хто не зміг по якійсь причині прийти чи приїхати? Ми повинні пам'ятати і берегти пам'ять про ці жертви. І дбати про те, щоб вже більше на нашій землі не повторилися минулі трагедії. Триматися разом. Ми маємо бути об'єднати свої всі сили для того, щоб нарешті на нашій українській землі настав мир і спокій. І ще хочу сказати, що ми недавно збирали списки депортованих родин для підтримки цього закону.
Якщо хтось ще не підписався, то прошу підходити до мене чи до членів нашого правління. Пам'ятаємо пам'ять про це. І думаємо, що там за нас наші батьки, діди моляться за нас. А ми повинні йти вперед, іти і добиватися своєї історичної справедливості. Дякую.